цей перший самий страшний штурм ми витримали. Тобто, ну, от питання, коли вже вся країна розуміє, коли вже мобілізовані хлопці, коли вже люди вміють, знають, як воювати, тобто, ну, і розуміють, що робити, ну, які ви думаєте, які шанси. Я розумію, що, ну, фактично це якась агонія, напевно, вона більше політична агонія і намагання керівництва Російської Федерації, в першу чергу Путіна, хоч щось, хоч якось викрутити, хоч якісь, щоб розповісти своїм людям, що вони хоч якийсь там подвиг зробили, що вони щось таке позитивне зробили. І це намагання штучно, ну, хоч якось. Вони не розуміють одного, що тут їм не раді всі. От всі, від малого до старого, від чоловіка до жінки. Чесно кажучи, навіть гусі йти не раді цим окупантам. Тому з кожного вугла, з кожної шпарини, з кожної, це їх чекає тільки смерть. Я не бачу жодних шансів. Це, ну, зібрати все, що в них є, і виключно вирівнювати Харків з землею, і просто знищуючи, ну, тоді це буде не захоплення Харкова, тоді це буде, ну, фактично тим якесь пепелище, так? Тобто, ну, і то це дуже сумніваюся, що навіть в такому форматі, що в них це вдасться. Газ, рабу, ходим все! У нас после обстрела Широница в 67. Женщине плохо, и она... Успокаиваться. Ну, страшно. Что, она хоть живой, но с кораблями, да? Или вообще? А ты же все же можно сделать. Ноги подкашиваются от страха. Пожалуйста, ебать. Путин, что ты сдох, пидорас? Любой военный корабль пошел нахуй вместе с тобой. Твоего ебаня, блядь. Пошли. Сука. Привет! Аня, да. Вы с ней считаете, как мы делаем?